Ушив одягу для професійних велосипедистів – трико, футболки, жилетки, куртки, шкарпетки, рукавички. Така спеціалізація у шведської фабрики, що функціонує в Іршаві. Костюми, що тут виробляють, носять кращі спортсмени по всій Європі. Та карантин однаково діє для всіх, тому підприємство тимчасово призупинило роботу. Однак працівники її час вдома гаяли недовго. Перепрофілювалися і почали шити захисні маски. Ця фірма займається переробкою давальницької сировини. Ми шиємо трикотажний одяг для велосипедистів. Тепер ми чуть-чуть допомагаємо місту Іршави, шиємо маски для жителів Іршави та району. Працівників на фабриці близько сотні, та на час карантину на роботу вийшла лише половина, аби дотримуватися всіх превентивних норм. Маски тут раніше не шили, та й не всі шведські машинки до такого виробництва пристосовані. Але жінки вчаться, розуміють всю важливість цієї допомоги. Для того, щоб допомогти країні і нашим людям, ми як з великою любов'ю сіли пошити маски, щоб дечому допомогти людям і самим собі. Скажіть, будь ласка, скільки часу йде на пошиття одної такої? Ну, 5 хвилин десь так, може і менше. Помало якось, не знаю, як вам казати. Не дуже легко, але стараємось. Потрібно, бо не можна їх купити в аптеці. Я думаю, що 1000, тому що, ну, як вам сказати, у нас машинки не розчитані, щоб шити ці маски. Ну, універсалки треба, дівчата, щоб ще навики взяли. Ну, на цей час, якщо сьогодні пошию 1000, я дуже радий буду. Може, завтра вже буде 2000. Матеріалом, за словами пана Євгена, поки що забезпечені. Допоміг нам знайти матеріал Петьовка, депутат Верховної Ради. Половина оплатив я і половина другі спонсори. Щодо собівартості одної маски, не враховуючи роботу, то це 10-15 гривень. Та продавати їх тут ніхто не збирається. Всі захисні засоби, що пошиють на цьому підприємстві, передадуть керівництву міста. А далі вже на розсуд голови Іршавської ОТГ розподілять по лікарням чи роздадуть потребуючим, аби так чи інакше допомогти рідній громаді.